Рівняння праворуч! Кроком! Руш! За встановленою традицією, парад військ відкриває рота барабанщиків Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Саме в цьому навчальному закладі, який найближчим часом відзначатиме своє 60-річчя, у юнаків реальністю стає мрія бути офіцерами. Попереду роти барабанщиків з тамбур-мажором 16-річний ліцеїст Сергій Снісаренко. Командує підрозділом барабанщиків підполковник Олександр Агієв. Перше за всю історію парадів Хрещатиком крокує прапороносна група з прапором Збройних сил України та прапорами видів Збройних сил, сухопутних військ, військово-морських сил, військово-повітряних сил та військ протиповітряної оборони. Очолює прапороносну групу командир роти батальйону почесної варти окремого полку президента України капітан Едуард Голованчук. Прапор Збройних сил України несе рядовий Євген Правик. Хрещатиком проходять офіцери Національної академії оборони України. Очолює парадний розрахунок начальник академії доктор технічних наук, професор, генерал-полковник Володимир Толубко. Національна академія оборони володіє потужним науково-педагогічним та інтелектуальним потенціалом. Сьогодні в стінах академії працюють більше 80 докторів та майже 400 кандидатів наук. А також плідно працюють 15 наукових шкіл. У чіткому строю крокують військовослужбовці окремого новоросійсько-київського орденоносного полку президента України. Свій бойовий шлях полк розпочав у роки Великої Вітчизняної війни за мужність і героїзм під час визволення Новоросійська в вересні 1943 року. Полку присвоєно звання новоросійського. У березні 44-го полк забезпечував проведення Ялтинської конференції керівників антифашистської коаліції. На святковому Хрещатику – майбутні офіцери-танкісти. Вони навчаються у Гвардійському орденоносному Харківському інституті танкових військ, Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут. Цей військовий навчальний заклад з гордістю носить почесне ім'я Верховної Ради України. Колону очолює полковник Анатолій Сиротенко. На Майдані Незалежності курсантський батальйон військового двічі орденоносного інституту артилерії імені Богдана Хмельницького при Сумському державному університеті. Історія цього військового навчального закладу сягає у 1899 рік. Із того часу було проведено 106 випусків офіцерів. 52 випускники цього навчального закладу стали героями Радянського Союзу, 250 генералами. До трибуни наближаються воїни в блакитних беретах. Військовослужбовці 25-ї окремої Дніпропетровської повітряно-десантної бригади Південного оперативного командування, яка цього року відзначила 10-річчя. Десантники – еліта будь-якої армії світу. Бойовий прапор цьому з'єднанню особисто вручив президент України, Верховний головнокомандувач Леонід Кучма. Військово-повітряні сили Збройних сил України сьогодні на параді представлено курсантами Харківського інституту та 38-го навчального центру військово-повітряних сил. Харківський інститут військово-повітряних сил носить ім'я свого славетного випускника, повітряного аса, маршала авіації, тричі Героя Радянського Союзу Івана Кожедуба. 450 випускників цього навчального закладу в роки Великої Вітчизняної стали героями, 22 удостоєні цього звання двічі.
На марші курсанти Харківського орденоносного військового університету військ протиповітряної оборони. Свій досвід та звання майбутнім офіцерам цьому навчальному закладі передають 69 докторів та 535 кандидатів наук. Два лауреати державної премії, 12 заслужених діячів науки і техніки. Вже третій рік поспіль Харківський військовий університет нагороджено найвищою відзнакою рейтингу вищих навчальних закладів України бронзовою статуеткою «Софія Київська». Військово-морські сили Збройних сил України на параді представляють офіцери та курсанти Севастопольського військово-морського орденоносного інституту імені Нахімова. Це єдиний профільний військовий навчальний заклад, де здійснюється підготовка офіцерських та мічманських кадрів для українського військового флоту. В 9-й парадний розрахунок військових моряків очолює перший заступник начальника інституту капітан першого рангу Анатолій Швельчиков. Хрещатиком крокують курсанти Полтавського військового інституту зв'язку. Цей вищий військовий навчальний заклад готує фахівців з вищою освітою для військ зв'язку, органів управління Збройних сил та інших військових формувань України. За 35 років свого існування цей навчальний заклад підготував більше 10 тисяч офіцерів. Перед трибуною курсантський батальйон Житомирського військового двічі орденоносного інституту радіоелектроніки імені Корольова. За роки існування навчальний заклад підготував понад 30 тисяч офіцерів. Серед випускників 7 героїв Радянського Союзу, понад 500 вчених в області радіоелектроніки. 98-го року інститут отримав сертифікат на здійснення космічної діяльності. І сьогодні понад 100 вчених інституту беруть участь у роботах, пов'язаних з програмою «Морський старт». На Майдані Незалежності офіцери і курсанти Національної академії внутрішніх справ України. Цей освітній заклад готує кадри для підрозділів карного розшуку, боротьби з організованою злочинністю, слідчих, експертів-криміналістів, працівників адміністративної служби міліції тощо. У парадному розрахунку продовжувачі офіцерських династій Юрій Оніщенко, Сергій Мамгазо та Вадим Бороницький, а також курсанти і батьки, яких загинули під час виконання службових обов'язків. На бойовому прапорі внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ, а саме представники цього військового формування зараз крокують Хрещатиком, вишиті слова «Честь, мужність, закон». До складу парадного батальйону увійшли військовослужбовці Київської, Галицької та Слобожанської бригад внутрішніх військ. У парадному строю крокують онуки героїв Радянського Союзу Юрій Швачка та Андрій Васильєв, а поруч з ними нащадки кадрових військових, чиї батьки все життя присвятили захисту батьківщини – рядові Дмитро Савчук, Сергій Слабиняк та Дмитро Богдан. Перед трибуною зведений батальйон Національної академії Державної податкової служби. За часи свого існування цей навчальний заклад підготував понад 60 тисяч фахівців і входить до десятки кращих економічних вузів держави. Для полковника податкової міліції Йонаса Андроліса це вже 11-й парад, в якому він бере участь. Парадний розрахунок очолює заслужений діяч науки і техніки України, доктор наук з державного управління, полковник податкової міліції Василь Шамрай. Уперше в історії нашої держави свій стройовий вишкіл на параді військ демонструють військовослужбовці Міністерства України з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи. Професійне гасло військовослужбовців цього відомства – «Запобігти, врятувати, допомогти». Рятувальників на параді представляє зведений батальйон курсантів Академії пожежної безпеки України. Більше 500 випускників цього закладу з гордістю носять медалі за відвагу на пожежі. Хрещатиком крокують військовослужбовці 1-го гвардійського орденоносного Уршанського навчального загону Державної прикордонної служби України. Вдень і вночі на суші і на морі несуть прикордонники бойову службу, охороняючи рубежі нашої держави. Тільки у першому півріччі нинішнього року прикордонниками було затримано понад 5 тисяч правопорушників кордону. Майже 2 тисячі незаконних мігрантів, вилучено близько 172 кілограмів наркотиків, а також контрабанди. Проходження урочистим маршем завершують вихованці Київського військового ліцею імені Івана Богна. Переважна більшість ліцеїстів, що зараз прямують Хрещатиком, продовжувачі військових династій, онуки і сини тих, хто пройшли дорогами Великої Вітчизняної, брали участь у бойових діях, миротворчих операціях.
Більше п'яти поколінь, починаючи із 1829 року, налічує військова династія старшого віце-сержанта Юрія Бісєдіна. Ось і завершено парад військ. Він став не лише урочистим оглядом військових розрахунків, а головним парадом нашої держави, виявом вірності особового складу військових формувань українському народові та конституційному обов'язку. І зараз ми з вами побачимо виступи військовослужбовців роти почесної варти окремого полку президента України. Свій стройовий вишкіл, вміння володіти стройовими прийомами зараз продемонструють військовослужбовці роти почесної варти окремого полку президента України під музичний супровід зведеного оркестру. Зазначимо, що цей підрозділ було створено 10 листопада 1962 року наказом командувача Київського військового округу. А уперше свою майстерність на публіці особовий склад роти почесної варти продемонстрував у 1992 році під час проведення всеармійського фестивалю військово-патріотичної та маршової пісні «Червона калина». Військовослужбовці почесної варти окремого полку президента України постійно беруть участь у заходах високого державного рівня, таких як зустрічі та проводи керівників іноземних держав, церемоніях покладання квітів до могили невідомого солдата та пам'ятників у дні святкування державних та знаменних дат. Традиційною вже стала їх участь в урочистих засіданнях, церемоніях підписання договорів та вручень вірчих грамот. Thank you.
На завершення свого виступу військовослужбовці роти почесної варти окремого полку президента України утворюють слово «Україна». Марш пісню Юрія Гуляєва, спогад про полковий оркестр з вулиць архітектора Городецького, Інститутської, Софіївської та Хрещатика на Майдан Незалежності виходять 7 військових оркестрів, які приєднаються до зведеного оркестру та візьмуть участь у театралізованому виступі. Щороку військові оркестри проводять більше 30 тисяч концертних виступів у містах і селах України, військових частинах і підрозділах. Військові музиканти-дипломанти та лауреати багатьох престижних міжнародних конкурсів. Тільки у цьому році майстерності наших військових музик аплодували Польща, Німеччина, Нідерланди, Франція, Італія та Росія. Керує зведеним оркестром, у складі якого більше тисячі військових музикантів, начальник військово-оркестрової служби, головний військовий диригент Збройних сил України, заслужений діяч мистецтв України генерал-майор Володимир Деркач. Вступи овертюри до опери Микола Лисенка Тарас Бульба та старовинний Запорізький марш ви побачите показ дефіле з веденим оркестром. Thank you.
А зараз музична композиція Василя Попадюка та Олександра Дяченка «Українські візерунки» на теми сучасних та народних пісень. «Їхав козак», «Ой, на полі два дубки», «Марічка», «Жайворонок» та «Червона рута».
Звучить пісня Олександра Морозова «Одна єдина» у виконанні народного артиста України Іво Вовола у супроводі хору ансамблю пісні і танцю Збройних сил, Державної прикордонної служби та внутрішніх військ МВС України. Коли у серці оклик журавлини і смуток іще зморшкою чоло, я добре знаю, є одна єдина, що не сховає рук своїх тепло. Я добре знаю, є одна єдина, що не сховає рук своїх тепло. Одна Я вірю, свято є одна.